У Пилипецькій територіальній громаді організували пошиття амуніції для військових. Організувалися дуже тяжко. Першу тканину купували, тому що вивозили із міст, з гарячих міст, там з Охтирки перший рулон тканини вивозився. А хлопці молодці, волонтери їхали, спеціально забирали машину і там з колонами, з технікою. Перша тканина приїхала, перші фастикси, перші пластмаски, і почалося воно, як я кажу, з першої машинки, з цієї самої звичайної, а потім вже само собою. Тобто допомогли з організацією, допомогли з людьми. Люди, волонтери, от дівчата приїжджі є, от дівчата місцеві. Тобто всі хочуть допомагати чимось. Кажуть, технологія пошиття бронежилетів надзвичайно проста, але надійна. Бокові тримачі – це фастик, це 25-та стропа є. Ось верхній – це є 40-та. Також є на фастиксах, на защолках. Знизу вставляються пластини. Пластини можуть бути універсальні, можуть бути як із варять цих ресор, можуть бути і стандартні, там і керамічні, і кевларові будь-які, розміром від 26 в ширину до 32 в довжину пластина. Тобто регулюється липучками. Знизу для фіксації ось такі от зажимчики, які дозволяють потім при загрязненні не потрапляти бруду і так далі. Ззаді ручки евакуації, а ось ці стропи молек, де можуть вставлятися будь-які кармани там під магазини, під рації, під що там завгодно. Спереді нашивка для шевронів, там хто що хоче, то вішається. Ну, така проста плотоноска, дуже універсальна. Має дуже плотну. Внутрі є також два слої пом'якшувача від удару кулі. Тобто от він сам є м'який. Така проста система. З організацією невеличкого швейного цеху допомогла місцева влада. Надали приміщення, допомагають з закупівлею та пошуком матеріалів, забезпечують все необхідне. На даний момент ми вже вийшли на такий більш-менш рівень хороший. Шиємо в день 25-30 плитоносок. Долучилися як приїжджі волонтери, це в основному з Києва, так і наші місцеві жителі, які час від часу там по через день міняються, приходять, шиють. Всі розуміють ситуацію в країні, всі дуже сильно хочуть допомагати. Закупили необхідні матеріали, вивчили схему пошиття, а головне – знайшли умілих майстринь, які щоденно трудяться за швейними машинками. Позамовляли, що треба, зібрали матерію, знайшли в Одесі, машинки позвозили, з Чехії, з України поскуповували і працюємо. Так же само у нас десь працює. В трьох місцях працюють хлопці, теж місцеві, які варять нам з ресор плитону, ну, ці самі пластини, які ми туди вставляємо. Пластини особисто провіряв сам, пристрілювали з 10-20 метрів, тримають. Ну, і ще нам доходить резина, будемо ще клеїти резину наперед. Долучилися до благої справи як місцеві жителі, так і ті люди, що тимчасово проживають на території громади. Відправляємо на передову, де необхідно, це в першу чергу. Так само забезпечуємо хлопців наших, хто звертається на блокпостах в Києві, в Запоріжжі, в Маріуполь, завтра зранку буде їхати машина. Так само хлопцям відправляємо. Хто до нас звертається, допомагаємось, чим можемо. Всі згуртувалися, аби спільно допомагати нашим захисникам. Жителі громади, волонтери та швачки щиро вірять, що пошиті ними бронежилети захищатимуть наших хлопців на передовій.